Скасувати абонентську плату за газ. Із таким проханням депутати Сумської міськради звернулися до президента, прем'єр-міністра та голови Верховної Ради України. Для цього зібрали позачергову сесію. Ми, депутати Сумської міської ради, закликаємо вас, перше, негайно скасувати абонентську плату за газ. Друге, встановити економічно обґрунтовану ціну на газ. Третє, провести термінову ротацію голови НКРЕКП Дмитра Вовка. Четверте, терміново опублікувати складові тарифу на видобування, транспортування та розподіл природного газу. П'яте, створити в Україні ринок природного газу. Звернення підтримали одноголосно. 31 за, рішення прийнято. Це рішення само по собі не вирішить нічого, відразу кажу. Але отримавши сигнали з місць, з регіонів, я думаю, і президент, і Верховна Рада, і Кабінет міністрів приймуть це до уваги і зрозуміють, що сьогодні, коли ми і так знаходимося на позиції енергетичної бідності, ще зменшувати можливість людей і збільшувати енергетичну бідність вже не можна. Рішення про розмір абонентської плати НКРЕКП затвердила 28 березня. Згідно з ним, незалежно від фактично спожитого газу, з 1 квітня споживачі отримують дві платіжки – одну за спожите, іншу – за користування газовими трубами. Сама ціна природного газу буде складатися за мінусом тарифу на транспортування природного газу. А транспортування природного газу повинно оплачуватися споживачами відповідно до виставлених рахунків. Розрахунки будуть проходити відповідно до встановленого лічильника. Тобто кожен лічильник має свій типорозмір. Тобто пропускну спроможність у кубічних метрах за годину. Відповідно до цієї номінальної пропускної спроможності лічильника будуть розраховуватися так звана абонентська плата. За інформацією прес-служби Сумигазу, на кінець лютого 2016-го на Сумщині загальнобудинкові лічильники становили близько 300 споживачів. Решта, за інформацією директора департаменту з регулювання відносин у газовій сфері НКРЕКП Тетяни Рябухи, має платити абонплату за потужністю, як у лічильника, вже 2,5. Тобто це буде майже 2 копійки за кубічний метр на годину.